Кредити для бізнесу та менеджер для вас. ProCreditBank. Банк розумних людей. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін прибув до Києва з неоголошеним візитом, повідомляє CNN. Я повернувся в Україну вчетверте як міністр оборони, демонструючи, що Сполучені Штати разом із міжнародною спільнотою продовжують підтримувати Україну, написав Остін в соцмережі X. Під час перебування в Києві міністр оборони США зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським, а також із українським колегою Рустемом Умєровим, щоб обговорити потреби України в озброєнні і те, як Сполучені Штати можуть продовжувати підтримувати українських військових протягом наступного року. За словами високопоставленого представника оборонного відомства, візит міністра також дасть йому можливість, цитую, «зробити крок назад» і поглянути на криву відносин між США і Україною за останні 2,5 роки війни. Водночас видання The Wall Street Journal повідомляє, що міністр оборони штатів під час візиту до Києва не оголосить про нову військову допомогу і не дасть Україні дозвіл на використання далекобійної зброї для ударів по РФ. Варто зазначити, що ця поїздка відбувається напередодні виборів президента Сполучених Штатів, на яких досі немає однозначного лідера та зберігається ймовірність перемоги Дональда Трампа. 12 самохідних артилерійських установок «Цезар» передасть Україні Франція. Їх закуплять за доходи від заморожених активів Росії. Про це повідомляє BFM TV із посиланням на міністра Збройних сил країни Себастьяна Лекорню. Франція повернула 300 мільйонів євро відсотків із заморожених російських активів. Ця сума дозволила замовити для України в кінці року 12 нових артилерійських систем «Цезар». За словами міністра, цих коштів також вистачить на додаткові 155-міліметрові артилерійські снаряди, зенітні ракети «Астер-30», високоточні авіаційні бомби та переносні зенітно-ракетні комплекси «Містрал» із новими ракетами. Обговорити мирний план Зеленського та допомогу Росії від КНДР. Рада безпеки ООН сьогодні збереться на чергове засідання. Це засідання відбудеться на запит Сполучених Штатів та Словенії. Перед тим ці країни консультувалися із українськими представниками. Зустріч буде пов'язана, зокрема, із військовою підтримкою РФ з боку Північної Кореї, Ірану, а також Китаю. Про це йдеться на сайті організації. Очікується, що члени Радбезу говоритимуть також про український план перемоги. Водночас у секретаріаті Радбезу сказали, що 25 жовтня Росія має намір з пропагандистською метою організувати неформальну зустріч за формулою Арії для обговорення, цитую, злочинів ЗСУ проти цивільного населення в Курській області. Варто додати, що делегація окупантів запросила проведення і 31 жовтня чергового засідання Радбезу ООН для, цитую, засудження військової допомоги Україні. Південна Корея закликала Росію вжити негайних заходів для припинення участі північнокорейських військ у війні проти України. Перший віце-міністр закордонних справ Кім Хон Гюн викликав посла Росії в Сеулі Георгія Зінов'єва, щоб донести до нього серйозну позицію уряду і рішуче закликати до негайного виведення північнокорейських військ і припинення відповідної співпраці з Пхеньяном. Йдеться в прес-релізі МЗС Південної Кореї. Кім зазначив, що їхня військова співпраця, яка виходить за рамки військових поставок, становить серйозну загрозу для Південної Кореї та міжнародної спільноти, а також є порушенням численних резолюцій Ради безпеки ООН. Дипломат найрішучішим чином засудив незаконне військове співробітництво, включаючи розгортання військ Північної Кореї, і суворо попередив, що Південна Корея буде реагувати всіма можливими засобами разом із міжнародним співтовариством на будь-які дії, які загрожують основним інтересам Південної Кореї. Ну і, зокрема, Південна Корея могла би зараз допомогти Україні боротися із КНДР, в тому числі надати нашій країні велику кількість озброєння.
Першого воєнного злочинця з КНДР, ймовірно, вже ідентифіковано на території України. Південно-корейська розвідка ідентифікувала інженера-ракетника із Північної Кореї, який допомагав росіянам обстрілювати Україну. Ймовірно, одне з цих фото було зроблено на Донеччині. Минулого року він супроводжував Кім Чен Іна на заводі із виробництва мобільних ракетних установок. Результати дослідження показали, що ця особа на фото, зробленому в Україні, має понад 80% схожості із північнокорейським інженером, який супроводжував диктатора. Відправлять на штурм військових із КНДР, які намагалися втекти з позицій на Курщині, можуть покарати тим, що відправлять у штурми проти ЗСУ. Про це повідомляють джерела нашого каналу «УГУР». Російські окупанти затримали в Комаричському районі Брянської області 18 військовослужбовців із Північної Кореї, які спробували втекти з позиції окупаційних військ у Курській області. За інформацією джерела, північнокорейці здійснювали навчання російських окупантів щодо використання повітряних куль у військових цілях. У свою чергу, путінські війська навчали представників Північної Кореї введенню сучасного піхотного бою з використанням досвіду так званої СВО. Після закінчення курсу навчання військовослужбовці КНДР були залишені в лісовому масиві в районі Колячок Хомутовського району на кілька днів без продуктів і харчування, і також без вказівок подальших планів та намірів. І 14 жовтня, відповідно, частина північнокорейців вирішила самовільно залишити позиції з метою пошуку російського командування. Через кілька днів північнокорейських військовослужбовців знайшли та затримали російські окупанти. Відстань від місця втечі складала близько 60 кілометрів. Як повідомляють джерела, усі 40 військовослужбовців КНДР, які перебували на позиціях у Хомутівському районі, переміщені нині до Львовського району Курської області для подальшого залучення у штурмових діях проти ЗСУ. Я ж нагадаю, що військово-політичне керівництво України заявило про те, що зараз майже 11 тисяч північнокорейських піхотинців навчаються на сході Росії, щоб воювати саме проти України. За кілька тижнів вони посилять підрозділи російської окупаційної армії. Втім, у Сполучених Штатах Америки досі не можуть підтвердити інформацію про можливе розміщення північнокорейських військ у Росії.